Директор клубного чемпіонату, який виконує обов'язки головного судді, каже, зустрічі тенісистів Суперліги вперше відбувається в Хмельницькій області в Красилові. Суперліга відбувається, у нас є чудовий зал в Чернігові, ну і є ще зал в Жовкві Львівської області. Ну, в Красилові Хмельницької області Суперліга проводиться в цьому чудовому залі перший раз. Сергій Лімонов каже, на цих змаганнях Хмельницька область не представлена, але до минулого року в найвищому дивізіоні України з настільного тенісу грав уроджений з Хмельниччини. Зараз є Архіпов Іван, такий майстер спорту України, який працює, я знаю, тут в ДЮСШ, тренує дітей. Він грав в прошлому сезоні в Суперлізі і показував дуже непогані результати. Киянин Дмитро Дробов, який займається тенісом з 5 років, в 15 уже грав в Суперлізі, а в 32 очолив тренерський склад збірної України, каже, до спорту вищих досягнень можуть потрапити не тільки спортсмени з мегаполісів, а й з малих міст. Тут розвивається дуже швидко. Тут розвивається дуже швидко настільний теніс. Завдяки цьому залу діти ходять. Дитячий спорт залежить від масовості, селекції, і серед масовості обов'язково може бути талановита дитина. Взяли молодого тренера, він хоче вчитися. Всі шанси в Красилова є засвітитись на всю Україну. Олександр Євтишенков, директор Красилівської ДЮСШ, на базі якої відбуваються змагання, каже, відділення настільного тенісу відвідують 90 дітей із 445 вихованців школи. Успіхи в нас дуже гарні. Можу похвастатися з чемпіонкою України, яку ми виховали 4 роки назад. З Красилова Налісніковська Олена, неоднократна чемпіонка України. 8 команд учасниць клубного чемпіонату України змагаються за турнірне становище Національної суперліги від 5 до 12 місця. Команда, яка займе 5 місце, може грати в європейському міжнародному турнірі на кубок ЄТТУ. Кому вдасться перемогти в цій боротьбі, головний суддя каже, не береться прогнозувати, бо команди рівні. Сергій Лімонов каже, паралельно з цими змаганнями відбувається зустрічі 4 команд, які претендують на призові місця суперліги. Команда «Фортуна» місто Київ, команда з міста Сум, команда ТТ-Тім Полтава і команда ПАСАВ та місто Чернігов. Оці 4 команди грали в міжнародних кубках і команда «Фортуна» з міста Києва недавно грала матч з командою з Франції за вихід в полуфінал. На жаль, програла вдома, але це дуже високий результат, який показала команда з України. Чемпіонат триватиме і завтра. В неділю до опівдня змагання планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.